У моєму улюбленому виді спорту, футболі, тренерами дуже цінується універсалізм. Ну, тобто, коли гравець може зіграти на будь-якій позиції. То от я вам скажу, що у Луцькій міськраді є обранці, які можуть похвалитися не тільки депутатськими вміннями ініціативи вносити та на кнопки тиснути, а здатні і в інших галузях відзначитися. Більше того, показати високі результати і навіть потрапити на п'єдестал пошани. Або дошку, як у нашому випадку. Знаєте, у кіноіндустрії США є нагорода «Оскар» за здобутки і «Золота малина» – антинагорода за кінопровали. Щось на кшталт дошки антипошани вигадали та встановили на території військової частини батальйону Луцької тероборони. Це була прелюдія, а тепер, так би мовити, безпосередньо сам акт. Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Луцькій міській раді Микола Федік з почесним третім результатом потрапив на таку дошку антипошани за вживання спиртного у категорії «Кращі у проміле». У нього бронза із достойним результатом 2,53, який він показав ще у квітні, пише одне із видань. До слова, певний час пан Федік навіть лідирував, але вже у травні Миколу Миколаєвича на третю позицію посунули більш підготовлені товариші по службі, показавши результати 2,62 та 2,87 проміле відповідно. Коротше, є куди рости, є до чого прагнути. Насамперед, відзначу позитивне те, що вище згаданий депутат не став ховатись від служби, ну, наприклад, по психлікарнях, як деякі інші, а чесно пішов виконувати свій громадянський обов'язок. Молодець. А от чи матюкатись хочеться? Ну, то ви вже у колег по фракції пана Федіка поцікавтесь.